Вітання, захопчики і дівчини веселушки, з вами знову Міхась. Сьогодні у нас буде чергова спроба пройти пристаночок 2 на ранг S+. І сподіваюся, сьогодні у нас буде удало. Хоча б за 3 годинки пройдемо, не за 4 уже, коли буде добре. Вот. Ти так добре пройшов минулий раз. Это самый. Городоров за 6.20, нічого собі. Да. А ось потім это саме Ю3 проходило до холери час. Годину потратив на это саме. На гіганта захрас. Захрас на гіганта я минулий раз. Не подалося би цим якось перші спроби забив, ні? А потім помяк, да? Да не. Ну ладно, поглядим. Сьогодні я, до речі, змінив трошки рут на Пісанта 2, ось на этом перед Пісанта 2. Посяховий 2 коротше. Давайте починати тоді. Глядіть, що з гэтага атрымаецца. Так, ну час починається, коли у нас отримується керування за рейду. Як звичайно. Так. Трошки раніше натиснули, ладно. Is it close? Not exactly. But it's safe. No, Amber, no deal. You know that. Матадло. Це можна рестарт робити. Перша спроба у нас не удала. Давайте ще поспробуємо разочок. Я ж забувся, як целиться, як усе остатнє. And here we go. This way. Ей, да, не губляем секунды, полювасочек. But it's safe. No, Amber, no deal. You know the terms. We're good. We're good. Мішка то, до речі, добре. Ось цього голову йому потрапило. This is all in my head. Ні, он. Значить, це ось, ось той бачу. Ай-яй-яй. Перебутал. Found you. Instead, Туди його. that's where I need to go. Stick to the high ground. You have the means. Don't forget your mission. The Amber. Nothing else matters. And nothing else matters. To me. Never care for what they do.
Да блин. Меня лишь ніхто не зауважив, да? Колесо. Колесо. Да блин. В самом концу в спину стреляли. Ну, 16 секунд хоче, до речі. Almost at the church. Lights out. Сегодня мы будем спробовать нечто новое. Я не упомню на те триматься, но бы я ни разу не спробовал. What a warm welcome. Блять, ей, да. Это должна была травичку взять, а не притягнуться туди. До речі, так хоче. Ах, это камінчик уже ліха зим. I'm seeing quite the crowd. Амаль. Теперь, коли мені здесь не хопить синього камінчика, ти якого там. Ми відомі моменти, які його зробив. Не треба було стізорик брати, или ладно вже. До речі, подається, флешку можна не кидати. Флешку можна не кидати.
Почекайте. Бо коли я там быка не забиваю, він буде тут. Треба подумати. Я там быка не забив, він буде тут. А мені ще тут треба. Збігати за скарбом. І з биком, подається, не вельми приспільно буде бігати за скарбом. Легче все-таки забить. Идея была неплохая. Не длинная. А по вынику больше отрималось. А як він так прибіг, откуль? Він може прибігти. Мені подобається, що на вулиці знову гроза почалась. Блін, а так файно завалив этого самого. And here we go. Таймер не допустился. And here we go. This way. Is it close? Not exactly. But it's safe. No Amber, no deal. You know. And here we go. This way. Is it close? Not А exactly. моцний дощ за окном іде. No Amber, no deal. You know the terms. My eyes. What's this is all in my head. Чуть я не помигал. And stay gone. База справа, база там. База сюда, база туди. Быть так хоча буде. Ну, отримлюється все ж таки ліпш забивати його далі. І не змогу просто так бігати. Forget your mission. The Amber. Nothing else matters. Wrap this little tour up and bring it to me.
А когда таймовый зарядчик? Almost out of here. Я ще таймсейв. А на рахунок чого? Дії так часу не економив. На босфайті на гэтым? Almost at the church. Puedes correr. Lights out. What a warm. Нічого не глядів. Я, до речі, подумав, що можна скинути ось гэтага бандитчика одного. Ні, тільки не угадок, тільки не угадок. Блять, ну який ж хапуйка тримався. Хто, до речі, а чуваку сьогодні вже забіжить? Хоча всього сьогодні отримаємо. Я наладувався на гэтака потримати її сьогодні. Seeing quite the crowd. Коли это будет все правильно робить. Ну ладно, гроши улетели. Гроши улетели. Лихо за ними. Трошки близко подбег. Ай, на во что я это стезорик беру. Pero no te puedes esconder. ¿Dónde estás?
Лидочка, блядь. Ну, блок же ж поставили мы. This isn't the way to the church. Это не шлях до церквы, кажется. Ну что, зловим зараз стрелу тени? Не зловили, до речі. This way looks promising. Гранатка, это все добре. Here we are. The church. Бля, такой не забил, ладно. Одного не забили. Так это может быть проблемой. А может и нет. Так это четко зато сбегу. We just lost Lewis's. Should have known he'd be trouble. А вот где-то какая желтая травичка. Ну що, як ще не пісанта пойде? ¡Ahí está! ¡Detrás de ti, imbécil! Hey. Well now, let's make our first time doing business Ну так, до речі, добре назбирав 4 штуки. So that's a request done and dusted, eh?
Welcome, stranger. Nice work. I got something new for you. Ruby's all rubbish. It makes no difference. Thank you. This kind of work is about finesse, stranger. Little bit goes a long way. Thank you. Do check out my wares again soon. Got some new wares. Welcome. Came into some other bits and bobs too, mate. I'll buy almost anything. Thank you. We're starting to get an idea of your tastes, friend. Oh, my back. Uninteresting. Now go and cause some... mayhem, eh? 4 хвилини худший. Won't let me go so easily, huh? Блин, ну что ж ты дёрнула влево? Что ты задел? Ну капец. Ну, это нечестно. Да усенчи. Ну.
Вітає атака. Це так справді. Ну все, нема здоров'я. Ну так-то спек 6 пробовали, часу потратил Chief's house. до холера. I think I'll pass. Неправильная последовательность, так говоришь. Да ладно, уже як есть. Неправильно ты, дядя Федор, падки утаєш. Треба у іншій послідовності. Нема нічого більше. Ага, зовсім неправильно полутався. Тільки часу на лутання згубив. Зато я 2 шпінелі знайшов, які мені нахрен не треба. Ну от продать нельзя, как гроши были. Що було, здається, так? Ну так. Ну що таке ще одна скринька? До речі, неправильно спліти наладжені. Треба трошки по-іншому робити. Пропонують заховатися, я не. Треба запомнити, що нельзя заховатися.
Так, на Вексі тут нічого нема. Справа там гранат. Біжимо одразу за гранати. Lead on Louise here. Травічка. Яйка. Fly. Am I pretty? Fly, my pretty. О, годинничок. What have we here? Три шпинели. Залетели столько шпинелей выдавать. Три шпинели дали, ничего сами. Вы когда-нибудь такое чули? I bet they took him here. There is no escape. Да блять! Ну пиздец, ну один раз не в той бок пошел, отчепись, я тебе не чапаю, ты мне не чапай! Гопуик, блять, что за скотина? Два раза уже по спине дёбнули. Що йому треба? ¡Agárratela! ¡No dejéis que se escape! Так, я настопить. Треба її стріляти, коли що. Так, зараз вийде зліва челік. Still after me, huh? Не допомогло. Пиздец, ще ліки зжигли. Типовий міхась. Looks like I gave them the slip. Гэты каменчик не продаем. Got something. Puedes correr, pero no te puedes esconder. ¡Pero no te puedes esconder! ¡Ahí está! Чому такий туман? I've got some new Welcome. I've got something new for you, mate.
your valuables won't do you much good in... Well done, stranger. Nice work. Your weapons are in... This kind of work is about finesse, stranger. Little bit goes a long way. You'll see. I'll buy almost anything. Well, well, I can certainly do something with this. There you are, as you wished. Come back anytime. Ну що, зараз як учора? Вчора, кажу, як у п'ятницю. А навошта ти продав пустую коштовність? Бо мені потрібний зелений камінчик. Ну, короче, вона не так шмат важить. Але зелений камінчик не потрібний, я не можу його витратити. А червоний він дорогий, як сюди вставляти. Мабуть, я мог ставити сюди червоний. Я не впевнений на конкретного цього моменту. Not a soul in sight. Я видно, что у минулый раз у меня все пошло не так у конце, бо у меня не было зеленого каменчика. These belong to Louise. Мабуть, я мог продати червоний. Хоч і за все мог продати червоним його. Ви этого не бачили? Is this his frequency? Ну, ступеньку ніже треба було. О, двоїх зато. Ні, не потрапив по двоїх. Pelea tanto como quiera. Є, до речі, інше місце, де можна взяти цей зелений камінчик. Це літерально ось тут. З гэтага він падає. З Сальвадора, короче. Just my luck. I can't be serious. Да блин, ну не штурхайся ты, блядь. Ой, блядь. Чего он штурхается? Lights out. Серьезно? Да, блядь, идите в угол. Блядь, ну это пиздец. Шо я на не туда не побег, это не штурхает.
Зараз нормально зробимо. І, до речі, зауважте, його фіксировано завсюди мусить вилазити те саме. Але я йому стільки пошкодження нанес, що він просто не виліз. Not good. У нас тут 38 секунд, у нас тут по-любому буде добре. 38 хвилин я маю на увазі. Коли ми навіть з другої спроби це зробимо, буде файно. Not a soul in sight. These belong to Luis. Is this his frequency? Там справа в тим, що чому я не хотів з червоним придбати, бо мені нема червоного рубінчика. Є ще так само. Да блін. Ей, да, ну, блядь, ну ей, да. Да блядь, ну что им до самого низа побег-то? Чому йому в середині не сподобалось? Я ж тобі промацував хуткострільний, що ти блок не ставиш? Hope he's down here. Все, попробуй міхать коротій. Одну річ не так зробив. І одразу попав. Not a soul in sight. Did Luis do this? Давай ще на этого нажмура Luis. час змарнуємо. На небожчика. Is this his frequency? Обмінялися. Чомусь вось у гэта месца сякерка не блочыцца. Менавіта на гэтых сходах яна просто не хоча адмаўляецца яе блокировать. Зараз меня гэта самы бензопільшаца заб'е, так? Бачили, у які пікселі на ударило. Тут навіть нічого, там навіть L1 не з'явилося натиснуть. Хуйня почала скамить мені. Каже, а, ти рестарт зробив, все, іди нахуй. Hope he's down here. Вот я с тобой не гуляю. Not good. А что так? Ні, з раптом нема. Що я такого не Not a збирав? soul in sight. Набої до шротника.
These belong to Luis. Is this his frequency? Teraz переутвориться у зомби, да? Lights out. Не переутворился. У зомби кажу. Зомби переутворится у зомби. Камерша. Що ж я за хроста, ну? Ладно, перший раз, тому що зомбі пішов не в той бок. Down here. Блин, ходил 5 минулых разов до этого. А другий прибіг до мене, до речі, я його не змог потрапити. Not good. Окей. Але зараз ось мене вже 2 рази забило это саме. Not as Бензопильщиця, этого не мусить бути. These belong to Luis. Is this his frequency? Да что ты влево пошел? Lights out. Lights out. Ось зараз нормально все пройшло. You're okay. Ей, да, ти у порядку. Just my luck. Поспею чи ні? Не поспел. I was afraid of that. Стізорик. Стізорик, до речі, можна продати. Давай продадим зараз. Ой, это ж зараз ще місце буде. Might interest you. Welcome. Came into some other bits and bobs too, mate. Thank you. I'll keep a lookout for items that suit your
Ну как это ж бан сдуваем, я кожный раз прикалываю. Бля, серьезно? Not again. В спину не стреляй, в спину не стреляй, в спину не стреляй. Бля, я с шеи хтось виліз, да? Puede ser. Here we go. А ты иди, бляха. Трошки дренно тримався. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Нормально. А, не сюда. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Ще два.
Один киповых не хапил. Дурак. Ой, дурак, Михась, дурак, дурный Михась. Минус 18 хвилин. Так шмат. My, you are a popular one, Luis. Бил в грудок свою. Damn. В голову секира прилетела. Бывает. My, you are a popular one, Luis. What the hell is that? Ну и куда ты стрелял? Only a matter of time before it wrecks the place. Ну ж куда я настрелю? That did the trick. Да, блядь, с вилами за все. Ну возьми ты аптечку, блядь! Ідеш було тим, що ти возьмеш эту аптечку. Да, блядь, это уже с вилами бежит со своими. У дупу иди. Да, блядь! Отцепи еще! Есть один придурок з вилами, який усьо псує.
тобі віли дав, до речі? Ти помреш, мабуть, ні? Аптечек нема. Ну помри ты! Ну помри! Да не ты! Психотки зруйнував, хотя унизі сидять. Застуганець, ну. My, you are a popular one, Luis. What the hell is that? Да в сенсі не поспів. Да блін. Да блін. Да. Да все ти ж поспівав. Выстрелил, ударил. Да туди, на той дом треба зачепитися, ей, да ну. That did the trick. Блять. Нарешті. Так, две аптечки есть, а скрафтить ничего не могу. Набойчиков нема.
Що файно. Заховуватися не треба. I'll let Leon know. Hola, Luis here. Ladies first. How chivalrous. There's a hidden laboratory downstairs. My stuff should be there. Along with the suppressant? What would I do without you, Ada? Be parasite food? Що б я без тебя робив, Ейда? Був би їжей для паразитів? Guess we'll find out. Mierda! Ada, they're here! Of course they are. Щось я зараз по-іншому зовсім побіг. You're serious? Luis, get back here! Don't inhale the smoke. We can go back up this way. Then figure out our next move. This way. Hey, who are you working for anyway? You're better off not knowing. Trust me. Well, I can work for the devil for all I care. As long as you get me out of here. Голдбаг великий. Так, рицарі хутко будуть уже. Oh yeah, I'll unlock the... This is where we part. Good luck. Likewise. All right, first, bindery. Який у нас план на рицарів? Просто померти від їх? Так, головне не чіпати ракуна, головне не чіпати ракуна. I have some new goods that might interest you. Welcome. I still have some new items. І що у тебе нового? Thank you. А, есть новый рецептик його новий. We've been На флеш гранати. right, customer. Your weapons are in good hands, mate. I'll see you right. Not bad. This kind of work is about finesse, stranger. Don't get yourself killed now. Покульбунік добре, але рицарі зараз забалансять. Рицарі зараз забалансять факт.
The first ingredient should be in this room. That must be the ink. See you around, Leon. Зараз рицарі забалончить. The gate and gong have the same symbol. Seems simple enough. Сенчи, ты хочешь сказать, что не потрапил, чи что? Я слушал гонг. Червона травичка, до речі. Feeling about this. Who comes up with these things? Плюс 3 хвилины. Okay. Now for the second ingredient. Ну так, що минулого раз я ж якось перший спробую забив, зараз другой, ті третій навод. Зараз рицарі забалансять. Пошли рицари балансить уже, вон. Пошел балансить. Goes here. Погляди на эту скотину. Пошел балансить. Рандомная херня. Okay. Now for the second ingredient. A trap. Looks like something goes here. I think I know what's coming. У меня есть флешки. Thought so.
Блять. Да поменяй ты, блин! Блять. Треба було справа пікати. Ладно, живий і добре. Все? Ну, хоч наступний раз перед коридорами аж на заховування. All right, one ingredient left. I've got some new items in stock. О, я шагати. I still have some new items. You might be in a deal well struck. Thank you. Я шагати. Your weapons are in good hands, mate. I'll see you right. God, now go and cause some mayhem, eh? Я не веду, що тут промацовувати. Okay. Які треба що? Это моя їжа на сьогодні. Ну, хоча за... Блин, не. З червоним камінчиком это продавать фигня. Это, ну, я на не шмат больше грошей принесе. С камінчиками. Один на один. Увеличение. Couldn't just let me through, could you? Ну, бля, чучок.
Куди, ну чо? Я його зараз шукати буду. В лівій частці? Бля, саме хлопець на вёсце. Куди вообще, внучок? Чому у мене не отримлюється його забити нормально? Хлопче, ты уже должен был помягче, ты ведаешь? Ну сиди же живой, ну. Finally. Glad that's over. Это вообще сподіваюся. Что? Что так тихенько спидранил? Не Харим в сенсі? Да Харим, не то слово Харим. Тупо палає. Все добре. Не хвалюся. За це не хвалюсь. З полонням все добре. Зараз треба лабіринтик хутенько обшукати. Бо у нас ресурсів не шмат зосталося. Аж не треба та горити міхась. Мабуть, і не треба, але ось бачиш, як воно. Ти не хочеш, щоб воно горілося, а воно горить. То... Ось як після цього не горить, ось скажи мені, будь ласка. Еще левую частку не обег. Две гранаты, одна флешка. А где опошний? Вспомнил. Еще гранатку дали, файно. The last ingredient's not far now.
Апошній інгредієнт недалеко зараз. Недалеко тепер. That sound. That's right. I still have some unfinished business to take care of. От куди? Забувся. А, вспомнив. Я вспомнив. Ты, мабуть, пойдешь куда-нибудь, не? То я пам'ятаю, мне у минулый раз шмат здорово. Учимся спидранить? Так, учимся спидранить. Ну як, мы трошки уже умеем. Але ну на мировой рекорд мы не тягнем, это відовочно. На світовий. На вось гэты пацук у минулый раз усё сапсаваў, ён таго паклікаў яшчэ. Дзе ты? Заўважыў, блин. Ён меня заўважыў. Да ти, мабуть, помреш, ні? Учимся спидранить, у нас ничего не отваливается. Нам быть не треба з ними биться, забігти, взяти камінчик і просто втікати отсюда. Це правда, навіщо з ними биться. Просто забігаю, беру камінчик, утікаю. Ось так треба робити. This must be the collection room. Зломщик. Так, гэта середина гульні, до речі. Що у нас атрымліваецца? Louis has the amber. I need to reach him. З іншого боку треба. З іншого. Louise's footprints. Must have gone this way. Move. Ну. Down we go.
Down we go. What is this? Так, я, до речі, за хитом тоді не побігу. Аміральдом чи як його там. Бо я мені не треба. Hope it's not a sign of things to come. Здається, потрапив. Я не уповнений. Бля, я готова в башки вылез. A clean strike. Lights out. И в это готова вылез. Ну что ж ты будешь робить? Что ж это люди такие? Чего с головы всякое вылазить? Отчинил, не? Не отчинил. Ну як так? Губляем час за этого теперь. Тільки я ще бачив цей замок. Отчинил. Хоть бы кто-нибудь сказал, что отчинил. А, зараз я ще скоп дадуть біосенсорні. That should take care of the water. I hope. Lights out. Так, за каминчиком не идем, значится. Buzz off.
Ось інші. Чем? Година 33, година 12. До година 12. Успеем пройти? Не уполнены. I see you took care of a request. A job well done deserves payment in kind. Came into some other bits and bobs too, mate. I knew. I'll keep. Ось я заховував гэты зеленый камінчик сюди. Можна було там червоний витрачити, але ну, він дорогий. Мабуть, ще куди пригодиться. Look out. Nice work. Thank you. Поспеем ли дедлайн перенести? Так, 20... Блять, что ты набыл? Что ты набыл? I know. I say that a lot. So, Не, хапаю, when добре. will you be given a shine? Все, хапаю. Живем. Shout when you want to tune it up. А ще это яйка треба продати. A deal well struck. Got a pleasant travels. Welcome. I got something new for you. Так, use exclusive ticket. You're an art. We're starting to get an idea of your tastes, friend. Hope to see. Welcome. All my wares are in tip. Let us know when you've made some room. Пані хапаю. А що ми можемо викинути? Перебуз, блін. Чому мені його нарешті приходиться вирішати? Одного місця не хапало, до речі, ні два. All yours, stranger. Come back. Anytime. А, я шиш. I still have some new items you might be interested in. You'll get some 36 тисяч. I guarantee it. Ну, а на без кейса тоді будемо гуляти. All yours, stranger. I'll buy almost any. A deal well. Now go and cause some.
eh? А 14 хвилин хоче, до речі. Ну що, зараз перша спроба, як учора? Тінь не тримається. Поспеем, але дедлайн придется перенести, это, до речі, добрый жарт. Это моя праца літерально. Ти так само програмістом працюєш? О, і ще хеві гранат. Thanks for the directions, Louise. Чудовно. Так, ось гэта война нам не треба. Там капотом возьмем. Да блять. В общем, минулый раз перший, я не конструктором. Я конструктором, бля, так само на удаленку, тому у нас це жарт вельми популярний. Зрозумів. А як мені так по двоїх стрілять? Одночасово. І, до речі, зараз гранатка не випаде, да? Ну ти бачиш, вона просто одного з двох набоїв у спину забила. А там максимум можно подобрать такое место, как по двух одразу стрелять. Можно? Чи ні? Ось цікаво. Ось питаннячко. Thanks for the directions, Louise. Не хопіть гэтых двух голдбараў, каб набыць валізу сабе памацней. Ці не хопіць? Мусить хапіць 36 тысяч мне трэба. У меня только 2 золотые слитки. Ну что-нибудь еще продадим, максимум. You again? You again.
До речі, можно было водицы попить. Или я не попил. Got some new wares, stranger. You're in for a treat. Welcome. I got something new for you. A deal well struck. All yours, stranger. Come back anytime. Перенабей, дурында. Welcome, stranger. Came into some other bits and bobs too, mate. Try that on pleasant travels. Гэта нават усё адно хутчэй. Сур'ёзна? Ты мяне нешта з плітамі не тое. It's close. Короче, я не ведаю, як трэба было наладжваць гэты самы. Але ён відавочна мне неправільна наложены. Лайфспліт гэта. Ён паказвае нейкую лухту. Замест карыснай інфармацыі. My turn. Да ў сэнсі? Ты ж по прямой стреляешь. Ён поворачивае? Ён можа поворачивать тут? Ну то хватит крикать. Ён даже до тебя пришел, потому что ты крикала. Стояла. Not exactly what I expected. Помер какашка. А ви бачили, як він повз? I'm sorry. I'm not going to make it. I'll send you my files. They should help. The Amber, Luis. Where is it? Thank you for the chance to do good again. What are you saying? I'm grateful. Like I said, I'm a goose. some anything. How about you help me out when I'm gone, eh? Speaking of... Sounds like he needs me.
Now, back to Krauser. О, heavy grenade. Чудовно. How do you get over there so fast? Это у Сенчи. Столько набойчиков промазал. Так яны зараз мінусуюцца і адстрэлаў цела, навошта цэліш голову. Ну, рознае количество пашкоджанняў. Ну, не ўсе мінусуюцца, не ўсе ваншотныя. Хтось мінусуецца, хтось не. Something new for you, mate. A deal well struck. We're starting to get an idea of your tastes, friend. Dazzled are pleasant travels. Лепш за ўсё яны гэта самае мінусуецца сцізорыкам. Ну, серьезно. Ну что ты на меня побег-то, ну? Ой. Ты можешь на увазі со снайперки яны не ўсе паміраюць. Нет, со снайперки яны не памруць на бою цела. Треба в голову стрелять. Це хутчэй за ўсё хто-нибудь вылезе, калі не ў голову. Трэба, каб голова отлетела нахрен. Lights out. А навошта я гэта самае квест выконваю? Ладно, уже выканую. Мне ж уже не трэба шпінелі. Я уже шпінелі он збіраў. Це от сэндвич кто-нибудь заказывал? Сэндвич с зиота.
Это моя тень. Есть что-нибудь маленькое в жертве, нема? Типа змейки что-нибудь, не? Lights out. Крит. Ось це був критичний удар. Набойчиков не можу, до речі. Можна шпінелі на порох поміняти. І буде все добре тоді. Можна крафтити набойчиком. Точно, поміняю шпінелі на порох тоді. І будемо робити набойчики. Что у нас по таймеру? Не Krauser ведаю. has possession of the amber. You continue to disappoint me. You continue to disappoint me. See that you do. The mission must proceed as planned. Understood. Gotta keep the client happy. Так, а где мы заховываемся? Стенобитная стена. О. Я так и написал стенобитная стена. А, стенобитный кран. Нормально написал. Да что ж ты шаг влево не зробил? Ну ты и да моцная, конечно. Там дали лежить травичка, я не могу его взять. Ничего чего поменьше, здесь желтая травичка, теперь это заливона лежала. Хэви гринейд. Damn it. Все, засталася только выспа.
Но ми ще не заховалися, там мені тільки виспа залишилось. Треба ще до заховування добігти. I've got a ways to go. А що, до речі, по часі? Година 33. Полгодини на виспу нам хопить? Не ведаю. Коли нічого не збирать, то хопить. Не хопить на полгодини. Знаєш, це буде ще один забіг там. Не? Я сподівався, що я прийду хоч за 2 години, але бачиш, не отримлюється. Я на туда побегу. Блин, попоч не почув. А що вони зі мною бігуть? Хлопці! Идите нахрен! А що ви прибігли? Що вони прибігли-то? Не було такого ніколи, як вони прибігали. Ну, в сенсі, я один раз спробував всього. Минулий раз вони не прибігали. Вы на меня подшулите, что? Я никак не удало развернулся. Блин, спсовали мне все. Вы что, такая гульня сама наводить камеру на туда, где выходит чувак? But getting through won't be easy. Бля, у його з башки ніхто виліз. Не вишенцевало. Але що ж уже поробиш? А, ну ми ж флешку кинем. I knew I could count on you. I got something new for you. Stranger. Ooh, I'll pay a pretty penny for that. Hope to see you again. Soon, stranger. Дай прости. So I'm late. О, зараз ще Don't die on me now. буде. Ой, як це зробити? Ти ж чувака, продай пороху. Welcome.
Still have some new item. Oh, I knew you'd choose that one. Anything. Hope to see you again soon, stranger. Треба моцно гранатовим все ж таки. Не. Я иду включу ліхтарик, кльовка, нічого не бачно. Heavy grenade. That was bound to happen. Так, ну что, побегли? Рыбешку треба взять. А где рыбешка, я не видел. Скарб пусть тут такой лежит. Нет, не тут такой. Где скарб? Где скарб, где рыбешка? Что такое рыбешка? А скарб пусть тут такой, да? Ну, порох не забрал. Лихозым. До побачення. Break's over, I suppose.
Тут же ж лежало щось, ні? Чому у мене вспомін, що там щось лежало? Подванули мене? Covert, but it'll have to do. Трапний міхась. Lights out. 10 из 10. Enjoy the ride. Rockets first, then I can take care of the rest. Да блять, иди ты убей! Not my favorite carnival ride. Нема аптечок ще. І у смітнику так само нема аптечок. Ні, червоний камінчик так само нельзя продавати, бачиш. Так, треба целить. Хтось каже, ось сюди. Ні. Хтось каже, ось сюди у стовп. У стовп, добре. А от десь треба у ліву частку, кудись ось сюди. Ні. Не могу больше I've стрелять. got some new items in stock. Come take a look. Да что я не долетаю? Мало потрапил, до речі. Я на не долетаю, ты бачил? Here, catch. Need to find the main terminal. Ось так это робится. Это головний скіп по всій гульні.
Стек. Один 1.6, потом 3.06, да? Something tells me this isn't just a comms facility. You don't look friendly. If that thing catches me, I'm done for. Я не памятаю, 906. 906. Lasers. Better watch out. Well, that was excessive. Зовсім не такі ці лічби, які я казав. This is it. Now, how to connect the device. Ну, 10 хвилин не хопить нам. Значит, це буде ще один спідран по гэтай гульні. Тільки на гэты раз без конца і базукай. Нічого не збігаючи. I'm done here. Там все ж таки есть как. Один. Ну, він по центрі лежить. 8. Я не собрал такие много. Ён, до речі, дорогий. Кто поспел? Чего хапай? Leon's headed for their sanctuary. I'll meet him there. Perfect for a prof. Бачиш, ледь хапіло. Professional like yourself.
Welcome. Got some rare things on sale, stranger. I'll buy it at a high price. All yours, stranger. Come back. Anytime. Welcome. Came into some other bits and bobs too, mate. Dazzled, are you? Our craftsmanship demands no less. Try that on. Thank you. Do check out my... wares again soon. No все, опошній зостався. Опошній ривок. Lights out. Хотел ему колено потрапить. А то я ему челюсть отстрелил. Ти ж уже купив РПГ, коли ти поспів його витрачити? Так я ж босса забив. Забив босса ось зовсім недавно. Ретора, Ю3 її називається. Там двохфазний босс був, я його у першій фазі со снайперки Ретора ковырял, у другой просто з ракет не застрілювався. You can't be serious. Here we go. Lights out. Я на спину своему брату стрелял. Да блять, куди там бігче? Lights out. Lights out. Ahí está. ¡Corre! ¡Trágate esto!
Поставила блок, погляди. А так это ніж ти не ставила. Що змінилося? Ну, флешка десь лежала. Ти ходив на этом моменте, не буває. Нічого Катеринного. Добре, що я можу потлумачити. Посох королевства. Не, коли тут поменьше лутаться, то можно было поспеть за 2 години. Але уже як есть. Я тут физично не поспею уже. Almost there. Добре, що не зробили 2,5, а не 2. I can hardly contain У меня так еще еще одна аптечка есть. myself. You're really gonna do it, stranger. Welcome. I got something new for you. Thank you. This kind of work is about finesse, stranger. Little bit goes a long way. You'll see. There you are. As you wish. Don't get yourself killed now. Ну що, ходимо на Салазара? Join our covenant. All blessings unto him and the sweet mercy they bring. And salt all and let it be. У нас полгодини можна не спішати. Leon! Вон! Біжи! Wayward lamb. О ні, він помер. Буває. Not long until the bombs on this island start popping off. 2036. Коли пусть гэтага сегмента не было, за 2 годины есть. Ну, з долю оба за 2 годины.
Тут я глядел, когось ще можна було забити. А, я не поглядел. Just what I was looking for. I need to hurry. Ладно, побігли, у нас буде всього одна спроба. А я это ніяк не тренував. А что ты не упал? А можно перелезть, Рейда? Без аккумулятора колеска. Быть бы секс, этих базуки дропались. Deja vu. Дежавю. Time to end this. Hold on, Leon. Так, ну что, зараз який у нас план? Затригерить потім не ведаю. Lights out. Challenge. Где он? Ну где ты? Ты где летал? I can still make it. Було б епічно зараз ракетницю зловить.
Лявону потрібна допомога, допоможи йому. Leon needs help. Hurry. I'm on it. Use this! Є! Навіть 233 чистого часу. I'll give you a holy body. Смайлик пришпільний. Я собі, до речі, карбатки не зробив, ось це помилка. Ні, це моє, кажу. Ida, what the hell are you doing? Nothing personal, Leon. Luis and I had an arrangement. Don't worry, I'll take good care of it. Але у нас ще один забіг зостанеться. Його методи, напевно, звати йому П'ятницю. П'ятницю, так. I think we both know this is where we go our separate ways. I see. Better get a move on. Cute. Until next time, Leon. Leon! Лявон! Эшли, Лявон! А я ж тоді не спочатку гульні починав, по-перше, а по-друге, я збирав скарби, кап. Ну, у мене ж спочатку гульні не було, мені треба було набити перше його. Треба грошей було трошки заробити. Ось, а по-друге, я ще наробив трошки грошей на те саме. На безлімітний кулемет, короче. Що у нас трималось? 2.06, ой. Трошки не хабіло. Є, это спай. Так. Бачиш, четвертий опошній не виконаний. Chicken Hot. Cat Set. Wolf Set. О, і до квадробік буде. Так, а давайте по главах поглядим. 4 хвилины, 18.37, 18.44, 22 хвилины, 29 хвилин, 5 глава самая долгая, 18.15. Но вот это коротко отрымалось. Як хоч эту главу, блин, скоротить? Ну тут я по лабиринте этом долго бегал.
Що значить так, не тронути? Ada. What to do with you? The chopper is still within range, sir. Should we open fire? No. Her little act of defiance changes nothing. Besides, we have all we need. We continue. As planned. Soon, the sun will set on the age of man. Так, давайте поглядим гэта... А, треба ж набыть их ще, напевно, да? Там? У бонусах. Extra контент шоп. Вощеный. Хопить же ж на все. Так, change accessory. Так, greatly increase the power of melee attack. Короче, вручную добре биться. Ножом больше бьется. Гэта меньше до пошкодження отримлювати. Гэта бесконце зброя до всього. Ось так. Challenges. Що ось у нас не виконано застава? Що за це дадуть? Нічого? Просто нічого не дадуть? 1500 і все? Все виконано, кроме ось гэтага. Бета-гета Мовон. Як это виглядає? And here we go. This way. Гляди, який у її хвостик. No, Кошечка така. but it's safe. No, Amber, no deal. You know the terms. We're good. We're good. What do you want with it anyway? I don't know. Yet. І пришпільна така. Ну що? I can feel it. You're the type. На чим тримається гэта хвостик? Подумайте об гэтым на досуге. Батплак. Пойдем до каточка. Вось. Такая гульня у выніку. Дякую всім, що були, дякую за стрім, дякую Ольвін, що підтримував. Дякую сержанту, що завітав, дякую Хомяк, що був. Усім дякую і до побачення. Побачимося завтра. Уже будемо бігати за Лявончика.